починаються новорічно-різдвяні свята. І першим відкриває нам двері до них святий Миколай. Більше про цього прекрасного святого, який несе добро, мир, радість і любов і нинішнім дітям, розкажемо ми сьогодні у нашій програмі. Тепер знають усі. Проте ще років 20 тому в Центральній Україні, на жаль, мало знали про Святого Миколая. А новорічні подарунки нам приносив Дід Мороз. Чи відзначали в роки вашої молодості Святого Миколая? І як ви тепер оце все сприймаєте? Та ніяк. Зараз для ніяк. Нас був Дід Мороз, то він не остався. А Святого Миколая, як ми не знали, так і не знаємо. Ну, а діти, внуки тепер ж пишуть листи Святого Миколая? Як ні, ви? Ні. Не пишуть. У нас Дід Мороз все одно. Так? І діти, а нащо нам той Санта-Клаус? Так, то Санта-Клаус, а Святий Миколай? Святий Миколай. Ну, як праздник він був, а як його відмічали? Просто праздник та і все. А щоб оце так якось відмічали, ніхто його ніколи не відмічав. А ви вірите в Святого Миколая? Я атеїстка. Ми такого возраста, що ми атеїсти. Ну, але ж ви знаєте, що є явища, які офіційна наука пояснити не може, але ж вони є. Ну, мабуть, є. Ну, кожен остається при своїй думці. Ну, у нас радянські часи в Центральній Україні взагалі ж не відзначали. Не відзначалося. Так, батьки чисто дарували, під подушку клали. Але ну, нічого так особо я не знав. Хто він, де він взявся. Просто праздник, подарунок і все. Ви сам вірите в Святого Миколая? Ні. А чому? Ну, більш технічний, так сказати, аргументація. Ну, ви ж знаєте, що є от чудотворіння по молитвах до святих і так далі. Ви ж це не можете заперечувати? Ну, так. Да. Ну, скажімо так, я воспитувався не в релігіозній сім'ї. Ви пишете листи Святому Миколаю? Діду Морозу. На даний момент це мій чоловік, мій Дід Мороз. Ну, ви ж вірите в Святого Миколая? Ну, десь віримо, так. Да. Як ви можете пояснити? Адже існують чудотворіння, великі речі, які офіційна наука не може пояснити, але ж вони є. Можливо, є, але мені вони не траплялися. Не довелося бути свідком якихось таких подій, але якщо, можливо, буду свідком, то повірю. Для тих, хто не знає про Святого Миколая, охоче розповідаємо. Святого Миколая чудотворця шанують не тільки православні, римо- та греко-католики, але й мусульмани. Певно за те, що цей святий є символом доброти і любові до ближнього. А ці чесноти не мають кордонів, з'єднуючи людські серця, держави і народи. Народився і жив святий Миколай у 3-4 столітті на території сучасної Туреччини, у благочестивій родині містечка Міри, провінція Лікія. З дитинства був надзвичайно добрим, чуйним, любив молитися. Тому його дядько висвятив племінника на священника. Збереглося багато переказів про добрі справи Святого Миколая. Найчастіше розповідають історію про допомогу трьом донькам бідняка, яких батько навіть не міг видати заміж через злидні і намірився віддати їх у будинок розпусти. Проте благочестивий єпископ Миколай 3 ночі поспіль підкидав для кожної з них у мішечку золоті злитки з власної спадщини, врятувавши таким чином від безчестя і зміцнивши їхню віру в Бога. Святий Миколай брав участь у Першому Вселенському соборі 325 року у Нікеї. Є одним зі співавторів важливої частини божественної літургії – символу віри. Безкінечна доброта і готовність прийти на допомогу зробила його одним з найшанованіших єпископів за життя і одним з найулюбленіших святих після переходу у вічність. Саме він став прообразом улюбленого всіма дітьми Діда Мороза, Санта-Клауса, Йоулупуки, П'єра Ноеля. У кожній країні його називають по-різному. Чи вірите ви у Святого Миколая? Вірим. Що він вам приносив і приносить? Чесно, нічого не приносить. Ну, але ж він є. Ну, він є, але він дітям маленьким приносить. Нам воно зарплату приносить, і то не повністю. Які подарунки від Святого Миколая ви отримували?
Ну как, в последнее время это всякие там фрукты, мандарины, конфеты, сладости. А потом уже ничего не получал. Ну я же знаю, что это родители подлажат. Говорил им, деньги не тратьте, не надо. Ну, але ж ви знаєте, що є Святий Миколай? Чому ж ви кажете, що батьки підкладають? Ну, як сказати, я вже то вирос і знаю, у мене самого діти є, ребенок, дочь є. От буду їй внушити, що Святий Миколай є, і буду підлажувати втихаря, щоб вона теж думала, що це теж Святий Миколай. Цікаво, що навіть опитування про Святого Миколая відбувалося легко. Нам зустрічалися цікаві перехожі. Ось ця мила дівчина приїхала до нас із Японії. Вона займається мистецтвом і даруватиме дітям на Новий рік свої малюнки. Що вам дарував Святий Миколай? No, I haven't got any presents. У них немає таких звичок, на жаль, немає. Так. Ну і щось трошки знаєте про Святого Миколая, про цю звичку? Do you know about Saint Nicholas Day? Do you know something? Yeah. What do you know? Santa Claus come to children's house and then give. Приходить до домівку. І дарує дітям подарунки. Як Санта Клаус, так? Так, як Санта Клаус, так. I don't really give anything in New Year's Day. We just family get together in the same day. Це сімейне свято, і вони святкують у себе колі своїх сімей, своїх друзів. Святий Миколай допомагає бідним, воїнам, водіям і подорожуючим. Вважається покровителем дітей, студентів, моряків, торговців. Він швидко приходить до тих, кому необхідне його заступництво. А чудес Святого Миколая не злічити. День Святого Миколая особливо бажаний для дітей. Що тобі минулі роки дарував Святий Миколай? Хотілос. Це така гра? Ні, машинка. Машинка? Да? Розкажи нам про Святого Миколая. Який він? На кого він схожий? Він тобі подарунки де клав? Біля ліжка залишав чи під подушку? Під подушку. Під подушку? Так. Я пишу листи Святому Миколаю та Діду Морозу. Я написала, що добре себе вела та отримувала гарні оцінки. Це в цьому році? Так. А минулі роки? І минулі роки я теж писала листи та отримала гарні оцінки. А подарунки ті приносив Святий Миколай, що ти просила в листі? Так. В прошлому році я просила собі принести гарний светрик та класні джинси, і він мені приніс. А для інших людей ти щось просиш чи тільки для себе? Для родителів, для батьків здоров'я та для сестрички. Ти віриш у Святого Миколая? Так, тому що якщо вірити, то всі твої бажання збудуться. Бо дехто каже, що це не Святий Миколай, це батьки кладуть подарунки під подушку. Ну, от як ти сама відчуваєш? Не знаю. Возможно, іноді батьки, вже я отримую завжди два подарунка. А два що значить? Це від кого? Напевно, від батьків і від Святого Миколая. Ти вже написала йому листа? Звісно, а як же ж? Написала, так? Ти минулого року писала? Ну, скажи. Писала, так? Да? Приніс Святий Миколай те, що ти хотіла? Так. Да. Як він клав? Під подушку, під ялинку? Під подушку. А що ти просила? Пластик. І він все так приніс, як ти й просила, так? Да? Так. Розкажіть нам, будь ласка, як відзначали Святого Миколая ви у вашому дитинстві? Ну, ми теж писали письма, да, листи писали Миколаю Святому. І ну, нам не під подушку, нам старалися батьки наші в чобіток, такий, типа носочок. І в носочок нам клали подаруночки. Ми були задоволені, це радість для дітей. Ви вірите в чудо Святого Миколая? Обов'язково, так. Да. Чудеса збуваються. На українській землі шанування Святого Миколая приходить разом із християнством. Майже в кожній українській оселі, поруч з іконами Спасителя і Богородиці, висить образ Святого Миколая Чудотворця. Найстаршою спорудою, присвяченою Святому Миколаєві на наших землях, є ротонда в Перемишлі, що датується 10 століттям. В день Святого Миколая українці здавна кропили свяченою водою господу, худобу, влаштовували заздравні обіди. До речі, нинішньої суботи у Чигирині відбудеться фестиваль Святого Миколая. Тут освятять новий храм на його честь і працюватиме резиденція Святого Миколая. Як би ви самі пояснили те, що Святий Миколай є, що в нього не просто вірять, а що це дійсно
ну, реальна людина тепер. Наверное, когда люди какое-то желание загадывают, оно действительно сбывается. Вот тогда это такой факт, подтверждающий тому, что он есть. Ну, доказать это нельзя, но оно что сбывается у некоторых людей. Значит, он действительно как-то, каким-то существует. Как не объяснить? В православии, ну и взагалі в людей духовных, існує дуже багато розповідей про надзвичайні події, про чудотворіння. От ви вірите в них і чи знаєте, як це відбувається? Чесно, не знаю. Ну от, даже не можу сказати, вірю или не вірю в ці события. От якщо б я їх видів в глаза, наглядний примір, я б от повірив і сказав, да, от дійсно, там, от я знаю чоловіка, який хотів, але збилось. А так, поки я такого не зустрічав, сказати не можу. Підніму до неба рученята, помолюсь на Миколая свято. Якщо вірить, молиться дитина, зійде благодать на Україну. Ні, листи не писав, зараз не пишу йому листи, якось так. А чекаєте? Ну, так, да, свято у нас сімейне, це, звісно, святкується, тому будемо чекати подаруночки і під свою подушечку, і під подушечки дружини, я думаю, дружина буде чекати. Ви вірите в Святого Миколая? Я вірю в свято, в добро людських почуттів і в те, що потрібно, ну, скажімо так, трішки більше добра в цей тяжкий час, а тому свята такі, які можуть трішки подарувати щастя і радості, завжди будуть гріти нам душу. Думаю, якщо люди про це говорять, то, можливо, є якась сила, яка нам завжди допомагає, яка нами керує. Я думаю, так. І якщо Святий Миколай є, значить, я вважаю, що дітям, перш за все, потрібно в нього вірити, тому що він несе добро. Добро, радість, щирість, якийсь такий гарний настрій. Я думаю, це те, що якраз нам треба, тому що я вважаю, що от молоде покоління от повинно з дитинства знати про те, що от є такі хороші речі, вони повинні вірити в них, дотримуватися їх, щоб надалі в майбутньому наш світ був дуже добрий такий. Відкиньмо власне марновірство чи недоречний атеїзм. І повірмо в любов, доброту і мир, які є проявами Господа. А ще творімо добро, аби в кожному з нас жив Святий Миколай. Розступилась дрімота, ховить світом доброта, ані смутку, ні журби не знає, де природа золота, сіє спокій, доброта, а де люди, там серця єднає. Доброта, доброта, добротою день і ніч обіймає. Доброта, доброта, ходить світом доброта Миколая. Доброта, світом доброта Миколая.